Повімо про Анастасію Апетик. Дівчина захоплюється цифровими технологіями і знає, як ними користуватися безпечно. Вона впроваджує всеукраїнські проекти у сфері цифрових прав та цифрової безпеки для дітей, батьків та освітян України. Нині канікули у розпалі і багато підлітків проводить їх у телефонах, планшетах та за комп'ютерами. Як захистити їх від ризиків, які чатують на них в інтернеті та соціальних мережах? Запитаємо поради Анастасії, які варіанти вирішення цього питання вона пропонує, та чи вдалося вже самим дітям та батькам оцінити їхню ефективність. Тож про інтернет-безпеку говоритимемо у цій студії вже за мить, але перед цим подивимось сюжет про нашу гостю. Київська кореспондентка Ірина Дєдушева детально вивчила, чим саме займається Анастасія та чим живе, крім досліджень та лекцій. Подробиці далі. Анастасія Апетик, 26 років. Вона працює у сфері цифрових прав та безпеки нашої держави. Ми технології дуже часто боїмося і не знаємо ряд загроз, які вони можуть нести. Разом з командою громадської організації «Мінзмін» Анастасія створила перший в Україні онлайн-курс про цифрові права для дітей. Складається з 10 тем, 10 відео, в яких розповідаються основні як загрози, так і права дитини, і що потрібно взагалі робити в тих чи інших ситуаціях. Існує два типи тверджень в інтернеті – факти та оціночні судження. І між ними велика різниця. Аби бути на одній хвилі з дітьми та підлітками, в курс додали ігри та меми. Тож Анастасія займається правозахисною діяльністю та вчить цифровій безпеці дорослих, зокрема в державному секторі. Навіть я, як юрист, і людина, яка працювала 2,5 роки в сфері юриспруденції в національній поліції, то я бачила, як в судах, наприклад, деякі речі відбувалися, коли абсолютно цифрово не обізнані були адвокати там, чи прокурори, знову ж таки, ті або ж судді. Інді могли, наприклад, запостити фотографію там, судової справи. Тож Анастасія вважає, що у неї ще багато роботи. Цифрові технології – основа життя дівчини. Та зустрічаємось ми з нею у книгарні. І це не випадково. Книги – це саме той ресурс, який дає нові можливості. Технології також відкривають нові можливості, як і знання. Мені подобалось читати Оруела або книга «Сфера». Тобто вони якраз про цифрові технології. «Мистецтво бути непомітним» книга називається. Якраз вона теж одна з таких книг, яка мене досить мотивувала ще більше і більше робити для держави, для України в сфері цифрових прав. Щодня дівчина читає по одній годині, а працює по 12. Аби багато чого встигати, живе за чітким графіком. Це не тільки про тайм-менеджмент, це більше про управління, мабуть, власною енергією, тобто як розраховувати власні сили. У мене є планування, наприклад, там цілі на 5 років, на 10 років, на 15 років, і є плани на рік безпосередньо, і запланований в мене досить конкретно, по півроку в мене є заплановано. Один з аспектів моєї роботи – це, власне, комунікація з людьми. І ми працюємо не лише онлайн, ми працюємо офлайн. Тому зараз ми знаходимося в сквері, де буде проходити нетворкінг, і ми будемо спілкуватися з молодими людьми про питання, які турбують їх в сфері безпеки загалом, а також в сфері проблем, які є в державі. На нетворкінг збираються люди, які готові змінювати країну та місто. Тут вони знайомляться та обмінюються досвідом. Це Андрій, і разом ми спільно з командою заснували громадську організацію «Мінзмін» 2 роки тому. Це нетворкінг, це він про місто, про, ну, тут зібралися люди, які люблять місто, але, ну, як про комунікацію. Так, про комунікацію. Але, як сказала Настя, цифра вирішує дуже багато міських питань, якраз будемо теж про це говорити. Анастасія Петик прагне, аби кожен українець та українка відчували себе захищеними у цифровому просторі. Вірить, що можливо все. Головне – працювати і постійно навчатися чомусь новому. Отже, експертка з інформаційних прав та цифрової безпеки, лауреатка премії Кабінету міністрів України за особливі досягнення молоді у розбудові України Анастасія Апетик, про яку ви щойно бачили репортаж, у нас сьогодні в студії. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Що ж, давайте розпочнемо з невеличкої статистики, деякі цифри. Отже, за даними благодійної організації «Служба порятунку дітей», понад 80% школярів в Україні починає користуватися інтернетом, ще будучи в дошкільному віці. І цей вік продовжує знижуватися. Тобто, чим далі,
тим раніше. Третина опитаних дітей проводять в інтернеті 5-7 годин щодня, а 10% дітей – понад 7 годин. 100% під час пандемії ці цифри збільшились. Так, я маю на увазі термін, проведений дітьми онлайн. Які найбільші небезпеки чекають на наших дітей у всесвітній мережі? І давайте спробуємо розподілити їх по вікових категоріях. Так? Тобто, якщо ми починаємо там дошкільний вік, ну нехай це буде скільки від 5 років, так? Може бути і раніше. Може бути і раніше. Добре, вам видніше, розказуйте. Насправді в світі є понад 4,1 мільярда користувачів інтернетом, і кожен третій користувач є дитинкою. Під час пандемії кількість часу, скільки діти приділяють онлайн, збільшилась. Чому? Ну, перш за все, якщо ми говоримо про шкільний вік, це пов'язано з тим, що навчання перейшло в онлайн життя, тобто повністю, і дітки більше часу почали проводити онлайн. Якщо говорити взагалі про загрози, які є наявні в інтернеті. А коли починається контакт, власне, це точка входу з гаджетом і з інтернетом дитини в інтернеті? Це коли батьки купляють смартфон і дають дитині. Тримай сина або доню і розбирайся. Ну, зазвичай це десь так виглядає. Дуже рідко батьки починають пояснювати дитині, що ось це є мобільний телефон, це інтернет, ось це є світ онлайн, що там можна робити, що не можна робити, які цікаві канали комунікації. Це дуже рідко відбувається насправді. Зазвичай чомусь є стереотипне мислення, що все, що стосується онлайн, це про відповідальність не батьків, а відповідальність, наприклад, школи або держави. Тобто нехай в школі будуть навчати мою дитину, як користуватися. Це якось нелогічно, якщо чесно. Так, власне, це не зовсім логічно, але чомусь з такою думкою ми дуже часто стикаємося, коли саме працюємо з вчителями і з батьками, тому що ми робили першу в Україні онлайн-школу, ми розробляли курс, ми постійно комунікуємо з вчителями, з батьками. І є такий стереотип, в принципі, що в школі мою дитину мали би цього навчити. Але, на жаль, це не так. Наприклад, в Естонії діточок з того періоду, коли вони йдуть тільки в дитячий садочок, батьків спеціально навчають основам цифрової безпеки, щоб вони знали просто про те, що як хто такий цифровий громадянин, тобто знати про всі загрози, які є онлайн. Тепер безпосередньо про загрози. Ми говоримо про, наприклад, цифровий слід, коли з'являються в інтернеті дитинки. Дуже часто батьки публікують знімок дитини, коли вона ще є в утробі матері. Це вже, тобто, починає зароджуватись в світі цифровий слід. І таке явище в світі, коли батьки взагалі викладають фотографії дітей в інтернеті, називається шерентінг. Це формує, тобто, такий своєрідний слід, який полягає в персональних даних дитинки, і які потім можуть використати злодії. Яким чином? Коли ми постимо прізвище, ім'я по батькові дитини, прізвище, ім'я першого, наприклад, улюбленця, кличка якась, так, адреса, де проживає дитина, або дата народження також дитини. Це згодом ті всі дані, які потім запитує банк, коли ми створюємо банківську картку. Так. І ця інформація буде публічно в інтернеті. Коли ми захочемо відновити цю картку, то що нас просять, наприклад, там, дівоче прізвище матері або кличку домашнього улюбленця вказати, як якесь таке секюрне слово. А воно є відкритим абсолютно, його можна знайти, тобто будь-хто з часом зможе відновити цю картку. В Сполучених Штатах Америки, наприклад, вже дуже багато є таких випадків, тому що там, ну, набагато раніше почали використовувати, наприклад, діти там Facebook той ж самий, ніж це було в Україні. А також загрози стосуються персональних даних дитини, коли батьки, наприклад, розголошують якісь певні захворювання дитини. Тобто вони можуть говорити про те, що дитинка на ту чи іншу хворобу хворіє, потім це з часом, наприклад, не хоче всім говорити про те, що не є те чи інше захворювання. Це також відноситься до загроз. Звісно, що в інтернеті є протиправний контент, наприклад, порнографічний контент, так, є інший протиправний контент, який, наприклад, стосується ворожнечі. Знову ж таки, наших дітей ніхто не навчає, як потрібно на це реагувати. Що дитина побачила щось погане, що їй робити? Оце от кризову ситуацію. Це справді кризова ситуація. Як і діяти в цій ситуації? Хто має цьому навчити? Ну, до кого дитині звернутися? Так, батьки, але де батьки мають дізнатися про цю інформацію? На жаль, в нас не так багато є україномовного, власне, контенту і інформації доступної, що потрібно робити дитині і як потрібно реагувати батькам.
Абсолютно. Тобто це тільки тема починає все більше і більше висвітлюватись в Україні, і батьки тільки починають цікавитися, чим живе дитина взагалі онлайн, і, наприклад, взагалі думати про батьківський контроль. Тобто раніше взагалі, там, якщо навіть ми подивимося Google аналітику, батьківський контроль не був в пріоритеті абсолютно ще буквально там роки три назад. Тобто ніхто навіть не шукав, як його встановити, для чого він потрібен. Знову ж таки, від загроз... Слухайте, ну ви такі речі говорите. Я, як мама, придбавши смартфон для своєї дитини, це перше, що я зробила, я встановила батьківський контроль. Ну, ось бачиш, ти відповідальна мама, але багато з того, що бачимо зі статистики, то таких батьків не аж надто багато відповідальних. Тому що ось ще одні цифри наведу. При тому, що більшість соціальних мереж не дозволяє зареєструватися в них користувачам молодше 13 років, за даними досліджень, знову ж таки, цієї благодійної організації, яка проводила дослідження «Служба порятунку дітей», в Україні майже третина дітей від 6 до 12 років мають профілі в Інстаграмі, і понад 80% мають профілі у Ютуб, тобто вже зареєстровані. І це ми говоримо про такі, ну, скажімо так, розкручені соціальні мережі, а є ще ж, я ж тепер знаю, що там ще є безліч для безліч дітей, інших, де можна реєструватися до 13-річного віку. І... Я бачила, який там контент. Тому, в мене багато питань. Давайте зараз, можливо, досить коротко, але дамо певні поради для батьків, які нас дивляться, які, можливо, не такі відповідальні, як ти. Як вберегти дітей від небажаного контенту, щоб вони побачили, і навчити розпізнавати якісь небезпечні ситуації, де вони могли б їх уникнути певним чином? Ну, перш за все, батькам потрібно самим, тобто, розібратися, що таке цифрова безпека, які існують загрози. Це, тобто, ключовий такий аспект. Добре, якщо в нас, як в Естонії, не проводять курси, можливо, ви можете порадити такий самий якийсь онлайн-ресурс, де батьки зможуть для себе взяти ось цю всю необхідну ситуацію? Рекомендую дві речі. Перше – це освітній онлайн-курс, який розробили ми з Мінзмін. Це курс про цифрові права та безпеку дитини. Він актуальний як для дітей, так і для дорослих, і для вчителів. Він доступний в відкритому доступі на сайті Мінзмін. Можна пройти і дізнатися всю потрібну інформацію. Також у нас є шматочок цього курсу, можемо зараз подивитися його. Привіт! Мене звати Анастасія. Я юристка та експертка з цифрових прав та безпеки. Мене звати Вікторія. Я стипендіатка програми Європейського Союзу. Ми презентуємо перший в Україні курс про цифрові права та безпеку для дітей. Напевно, ти не являєш свого життя без смартфона чи ноутбука. Але чи знаєш, що користуючись цими технологіями та їхніми додатками, ти маєш певні права та обов'язки? Тому, якщо хочеш дізнатися, що таке цифрові права, чи проходить Олімпіада з мемів в Україні, як захистити свої акаунти від зламів, що про тебе знає Google, Instagram, YouTube, TikTok? І який цифровий слід ти залишив в інтернеті? І якщо ти хочеш зрозуміти зміст цього мему, тоді цей курс саме для тебе. Що ж, go вчитися, дивитися, клацати та грати. Ну що ж, ось такий курс, який є у вільному доступі в інтернеті. І, власне, у нас в студії його співавторка Анастасія Петик. І ми продовжуємо говорити про цифрову безпеку дітей, безпеку в інтернеті. Ми тобто, передивившись ось цей курс, про який ви говорите, батьки також можуть зрозуміти, як навчити своїх дітей залишатися в безпеці, перебуваючи в мережі. Угу. Власне, так. Також, що ще? Також є дуже хороший серіал, розроблений Міністерством цифрової трансформації на платформі «Дія цифрова освіта» про безпеку дітей в інтернеті. Теж рекомендую, він є в відкритому доступі, і там якраз підписано, більше описано, як налагодити комунікацію з дитиною. Це вже більше стосується для старших діточок, коли можна підписати такі умовні договори, скільки часу ми будемо проводити в інтернеті.
Можливо, будемо робити години без взагалі без телефонів, тобто виключно спілкуватися. Тобто це теж важливо. Батькам взагалі потрібно налагодити комунікацію. Тобто з дітками, коли дається смартфон, тобто не просто він дається, потрібно пояснювати. Я кажу, дуже малий відсоток відповідальних батьків. Тобто тут потрібно пояснити, що це телефон, тобто це і про можливості, і про загрози. Тобто весь час комунікувати з дитиною. Обов'язково треба встановити такий психологічний контакт. Це всі психологи. Ми з рядом психологів проспілкувалися, і вони говорять, потрібно, щоб дитина не боялася комусь сказати, що з нею щось не те відбулось в інтернеті. Це найважливіше. Це може бути мати чи батько, опікун, там, піклувальник, може бути брат, сестра, тобто вчитель, будь-хто, але має бути це такий emergency contact, тобто контакт, до кого можна звернутися в разі якоїсь певної небезпеки. Це дуже важливий такий компонент. Також потрібно дитині пояснити, що якщо ми реєструємося в соціальних мережах, є певні правила. І знову ж таки, згідно політик соціальних мереж, є певний вік, з якого можна реєструватися. Зазвичай це з 13 років такі великі соціальні мережі. Якщо штучний інтелект або соціальні мережі, або хтось поскаржиться на акаунт дитинки, що їй немає, наприклад, 13 років, його абсолютно можуть видалити. Тобто і вже дуже багато таких випадків, коли діти дуже розстроюються, що акаунти видаляються. Це теж потрібно проговорити, бо для дитини це стрес, наприклад, в неї може бути дуже багато підписників. Також варто подбати про фізичну безпеку в режимі онлайн. Чому? Тому що зараз період відпусток, всі їдуть відпочивати і постять фотографії з відпочинку, ми відпочиваємо там, там поїхали туди-туди. Діти або зараз ще квитки часто прям викладають на літаки, і там дата відльоту, час, прильоту, там повернення. Ну, ви просто отак берете і в мережу виливаєте інформацію про те, з якого по який час вас не буде вдома. Тобто заходь, бери, що хочеш. А ще краще, коли батьки дуже такі зберігають приватність, наприклад, нічого не повідомляють, але діти ведуть яскраво блоги, відкриті блоги, тобто не закриті акаунти, може бути то подивитися перед тим, наприклад, показує, що відбувається взагалі в квартирі, де не знаю, цінні речі знаходяться, ну різні бувають. А потім, коли батьки прибувають разом з дитинкою додому, а квартиру пограбовано. Чому, як, хто міг подумати, але ну тут дитина все просто виклала онлайн. Це теж і про фізичну безпеку. Тобто, коли ми говоримо про онлайн, то потрібно дбати і про фізичну безпеку. Це дуже такий важливий компонент. Ну і також, знову ж таки, повернусь до соціальних мереж. Ми реєструємося, пояснюємо дитині, що це таке. Обов'язково, наприклад, налаштування приватності. Це обов'язково треба пройти, їх не можна проклацувати. Обов'язково потрібно зрозуміти, що, наприклад, вирішуємо питання, чи в тебе відкритий для всіх акаунт, чи виключно ти створюєш його для певного кола друзів. Також є дуже гарне правило, наприклад, бігборду. Тобто, якщо ти не хочеш, щоб твоя фотографія, яку ти виклав в соціальну мережу, висіла в бігбордах в місті, її побачили бабуся, дідусь, всі твої близькі рідні, краще її просто не викладати. Тобто, це таке золоте правило. В принципі, дітям воно дуже доступне і зрозуміло. Ну, це і корисно для батьків, насправді. Тобто, тому що все, це що відкладається, здається. Так. В принципі, для всіх користувачів соціальних мереж. Тому що все, що викладається в світ інтернет, воно по факту не зникає безслідно. Ніколи. До речі, так, якщо хтось там думає, що та, я видалив і все, воно зникло, нічого там не зникло, це все залишається назавжди, і за бажання все це можна відновити, і воно може потрапити до рук шахраїв. Ще один такий момент, коли дитина реєструється в соціальних мережах. Наприклад, якщо, до прикладу, акаунт відкритий, так? Дуже важливо, мені ще здається, пояснювати, що за гарною аватаркою, на якій намальована дівчинка, або хлопчик, або якась тваринка, або взагалі мультиплікована якась картинка, істота, неважливо, там насправді може бути зовсім інша людина, так? Про це ж теж так, треба обов'язково говорити. Треба говорити, знову ж таки, через призму навіть тої ж самої фізичної безпеки. Тому що дуже часто буває так, що дитинка з кимось спілкується онлайн, каже, мама, там в мене є новий друг. Добре, що каже, якщо кажу, домовилась про те говорити, що в мене там з'явився новий друг. І йде на зустріч з цим другом, а це може бути далеко не просто друг. Так, ось це найгірше. Якщо дитина вже дуже хоче піти на зустріч, то вона може спокійно піти з дорослим. Тобто, напевно, зустріч, якщо вона дуже захоче. Але це, знову ж таки, потрібно проговорювати про ці всі ризики, тому що дуже багато в нас, на жаль, випадків як насильства над дітками, так і педофілії, знову ж таки. Тому про це, знову ж таки, мають думати батьки, тобто і це сфера відповідальності батьків. І це теж треба просто з дитинкою проговорювати, що може бути так, може бути так. Знову ж таки, поки що немає, але ми створюємо з організацією, зараз навіть проводимо опитування,
які теми цікаві для батьків і вчителів в сфері цифрової безпеки, онлайн-безпеки, щоб створити новий відеоконтент, нові, наприклад, уроки також, щоб їх запровадити в шкільних програмах в сфері цифрової безпеки. Тому для нас це дуже, ну, для нашої організації це дуже просто важливо. Ми завжди очікуємо від батьків, відповідальних батьків, такі от запитання, що ще вам потрібно пояснити, розказати, показати, щоб ви знали, щоб більше людей дізналися про загрози і про те, як уникнути цих загроз. Знаєте, в режимі мені онлайн. Взагалі здається, що такий предмет, як цифрова безпека, його необхідно прописати в шкільній програмі. Обов'язково, я з тобою погоджуюсь. Це те, що зараз важливо і те, що зараз актуально. Це те, без чого не можемо ми жити в світі, тому що якщо б ми не знали, наприклад, як переходити дорогу, або не знаю, не знали би правил дорожнього руху, то як ти можеш рухатися у місті? Те саме і в інтернеті. Ну але ось ми знаємо теж, згідно статистики, що практично кожна четверта дитина в інтернеті стає жертвою сексуального насильства. Це можуть бути не фізичне насильство, але онлайн. Які тут загрози є? Ну, загроз тут насправді дуже є багато, тому що, знову ж таки, світлини, так? Веб-камера, світлина. Діти мають теж розуміти, що якщо ти не хочеш навіть тримати... Навіть те, що ти тримаєш в телефоні, може колись стати публічним. Тобто те, що ти навіть маєш в закритому аккаунті, іноді може стати публічним. Також потрібно пам'ятати про те, що веб-камера, коли здається, що вона вимкнена, вона може бути увімкнена, якщо, наприклад, є завантажене шкідливе програмне забезпечення. Знову ж таки, діти можуть клікати кудись, не знаючи куди, тобто завантажити якусь шкідливу програму, яка, наприклад, може активізувати камеру, і камера буде постійно увімкнена. В моїй практиці був випадок, коли хлопчик завантажив таке програмне забезпечення, і в нього був ноутбук в кімнаті, де він, ну, жив, робив уроки, відповідно, переодягався, і камера, відповідно, там записувала ці всі речі, і потім, ну, були певні погрози. Потім це потрапило до мережі. Ну, це не потрапило до мережі, просто це потрапило до злочинця, знову ж таки, якого верифікувати дуже складно, тому що ми розуміємо, через всесвітню мережу інтернет дуже легко зашифруватися, в принципі, і, ну, потім просто там вимагали кошти за те, щоб видалити це відео, але, в принципі, воно ніде не виклалось, тобто батьки швидко зреагували, там, не знаю, все, що можливо, заблокували, поскаржилися на акаунт там цієї людини, ну, сподіваюся, що відео справді ніде не виклали, ну, принаймні, поки що ми його не знаходили в мережі. Тобто тут досить складно боротися з цим питанням. Є, знову ж таки, алгоритми певні дій, якщо щось критичне там сталося, якщо хтось вимагає кошти чи ще щось, тут вже потрібно звертатися. От давайте про алгоритми швиденько наостанок, бо це дуже важливо. Ми говоримо про те, як запобігти так критичній ситуації, як запобігти вже вкоєнню злочину, але... Що робити, життя якщо не ідеально, що робити, якщо це сталося? Якщо, наприклад, взагалі стається будь-яка загроза в інтернеті, тобто потрібно знати перший момент. Якщо, наприклад, це соціальна мережа, є на платформі певні алгоритми дій, як можна поскаржитись на контент, видалити його. І знову ж таки, якщо, наприклад, написали щось погане або фотографію якусь там жартівливу там або принизливу опублікували, потрібно це фіксувати. Це є золоте правило. Але кажу, знову ж таки, алгоритмів платформ, в принципі, достатньо. Ютуб, Інстаграм, TikTok. Тобто ми скаржимось це... на так, неприйнятний контент. Так, намагаємося видалити. Що, якщо дитина потрапляє в ситуацію, коли було скоєно віртуальне сексуальне насильство, там якийсь був обмін світлинами, і тепер злочинець вимагає гроші? Це потрібно, перш за все, зафіксувати, тобто, тому що можна видалити. Зробити скріншоти. Тобто, робимо скріншоти, робимо скріншоти, так, і звертаємося до правоохоронних органів, кіберполіція, зокрема. Тут важливо. Є алгоритми... такі досить повільні, це можна звертатися, знову ж таки, до суду, якщо, наприклад, буває, ну, знову ж таки, буває таке, коли контент опублікований в мережі, і він висить на певному ресурсі. Знову ж таки, це не, ми не говоримо, можливо, про якийсь насильницький контент, це може бути якесь приниження там честі і гідності дитини, таке теж буває. Можна звертатися до суду в судовому порядку, видаляти, наприклад, такий контент з сайту. І, знову ж таки, в нас є прекрасні органи, повноважені Верховної Ради України з прав людини, які відповідають за те, щоб забезпечувати права людини в інтернеті. Є право на інформацію, тобто ми можемо видалити, ну, в принципі, право на забуття, ми можемо видаляти інформацію про себе, якщо ми не хочемо, щоб вона була в публічному доступі. Можна також звертатися і до цього органу.
Зрозуміло. Ми вам дуже вдячні за те, що ви прийшли, розповіли. Я дуже сильно сподіваюся, що більше батьків тепер буде опікуватися безпекою власних дітей в інтернеті, буде шукати інформацію, буде її поглинати і потім використовувати із користю для власних дітей. Дякую, що таке робите і створюєте такий контент для всіх нас. Анастасія Петик, експертка з інформаційних прав та цифрової безпеки, була нашим ранковим гостем сьогодні. Дякуємо і гарного дня бажаємо.